Я висловлююсь з цього приводу найчастіше, скажімо так, не патріотично. Я не вважаю, що ми за всяку ціну повинні записувати Гоголя в українські письменники. Тобто, безумовним є його українське походження. Так? Я не відкрию Америку, коли скажу, що його творчість, особливо рання, значною мірою якби наснажувалась, надихалася тодішньою Україною, за якою він ну, дуже ймовірно у Петербурзі сильно тужив. Ну, йому не вистачало тепла, не вистачало багатьох тих південних речей, так, які він намагався якось сублімувати в своїх ранніх текстах, передати цей стан. Але Гоголь насправді і не російський письменник, він не український, він російськомовний письменник, який ну, суттєво більшу частину свого життя провів поза межами Російської імперії. Так, там є цілі роки, якщо не десятиріччя, то в Римі, то в Швейцарію, то поїхав на Святу Землю. Тобто це насправді трошки такий експат, так? А може і не трошки, може значною мірою експат, який суттєво змінив російську мову, українізувавши її значною мірою. Але це не зробило його, на мій погляд, все-таки українським письменником. І ми не мусимо бути такими жадібними, вимагаючи там, визнайте нам, віддайте нам Гоголя, визнайте, що він українець. Мені здається, це такі не зовсім якби зрілі рухи. Тому Гоголь насправді дуже цікавий, і якщо вже про мене особисто, то, звичайно, з усієї цієї великої російської класики це єдиний письменник, який дуже близько може на мене подіяти, вплинути, навіть і сьогодні при перечитуванні якихось його сторінок. Да, він же велику частину свого життя і творчу частину життя він провів у Римі. Так, і він писав там тепло, там комфортно, але ж він не забував писати листи імператору в Петербург і просити його прислати ще грошей, бо постійно не вистачало. Да. Ну так, це був в сьогоднішньому світі його б назвали грантоїдом. Так, точно, Юрій, точно. Він розраховував на царські гранти від імператора. А якщо вже згадуєш листи, то є дуже цікавий його лист до ректора Київського університету Максимовича, де Гоголь пише про те, як йому хочеться до Києва, як він уже скучив за Києвом. І ось в цьому листі виникає момент такого якби сепаратизму, умовно кажучи, коли він каже, що цей Київ, він же не їхній, він наш.